Украине навязывают вот эту роль, суть или цель существования украинского государства как превращение его в антироссию. Вот Украина не является самостоятельным суверенным государством. Нам навязали вот эту вот идею, что каждый украинец должен умереть на войне с Россией. Неправда. Ідею протистояння з Росією Україні нав'язала сама Росія, розпочавши агресію в Криму та на Донбасі в 2014 році. Відтоді Україна захищається від агресії. Причому Україна не пропагує русофобію, як стверджує депутат, а лише прагне відновити територіальну цілісність та притягнути до відповідальності керівництво Росії, яке й приймало рішення про напад та окупацію. Україна – це антиросія, відома теза російської пропаганди, покликана демонізувати будь-які спроби України захищатися в цій війні. З яким окупантом? Ми ЛНР, ДНР вважаємо окупантами чи як? Так це ж наша Україна, вона в наших територіях, у нас є конфлікт, але це ж не окупант. Це люди, які по-другому думають. З ними треба сісти за стіл і вирішити всі питання. Неправда. Росія є окупантом, а самопроголошені республіки – це всього лише маріонеткові адміністрації, якими керують із Москви. Тож Україні немає сенсу сідати за стіл переговорів із представниками, які не мають реальних повноважень. Саме тому Україна наполягає на прямих переговорах із Росією щодо вирішення конфлікту на Донбасі. Кто-то скажет, ну как можно сравнивать там Гитлера и НАТО? Хорошо, пусть НАТО – это самый лучший миролюбивый блок, который почему-то разбомбил случайно Югославию от большого миролюбия, наверное. Потом бомбил Ливию, потом Ирак. Самый миролюбивый блок, допустим. Но в России так не верят. Маніпуляція. НАТО як організація не проводила військову операцію в Іраку, хоча й коаліція проти Іраку в 2003 році частково складалася із країн НАТО. Щодо конфліктів Югославії та Лівії, вони виникли ще до проведення гуманітарних інтервенцій НАТО. Роль Альянсу полягала не в розпалюванні конфлікту, а в попередженні гуманітарної катастрофи. У випадку Косово у 1999 році НАТО намагалася попередити етнічні чистки косоварів із боку сербів. У випадку Лівії у 2011 році мінімізувати втрати цивільних внаслідок репресій режиму Каддафі.